Welcome to Anna's vlog. Welcome to Anna's vlog. Моя Waymo машинка. Heading to Golden Gate Bridge Welcome Center. Коли ми знайшли офіс Microsoft, два поліцейських бажали мені гарного вечора. Це, мабуть, найгірше, що я бачила. Я бачу Леві. От лейс з беконом, а це буквально смак цих цукерок. I hope you had the most amazing time with your family. And you're on video. Can we do another? У нас after party після after party. This is Вінниця. You see it in Japanese. Pro capital. So beautiful. I want to visit there. Hi. Їдемо на World's Largest Design Picnic. В мене відчуття, що я пробіжала соціальний якийсь марафон. Окей, всім привіт, Сан-Франциско. Ми зараз з вами йдемо в Moscone Center на Figma Config. Сьогодні в нас перший день і нам треба просто забрати беджик. Це вся адженда на сьогодні. Вчора ввечері був просто якийсь жах. Мало того, що в мене запізнився літак на 3 години. Тобто замість того, щоб приїхати в готель, а від аеропорту до готелю їхати десь 20 хвилин дуже швидко. Замість того, щоб бути в готелі в 11 вечора, я була в готелі о 2. І ми проїжджали по нічному Сан-Франциско. І, якщо чесно, це, мабуть, найгірше, що я бачила щодо нічних міст. Кількість людей, які були в певному стані, вони буквально ходили як зомбі. Я в житті такого не бачила. Якось так виглядає Сан-Франциско. Це в нас Union Square. Union Square поруч з цим центром, де проводиться конференція Figma. Коротше, якщо коротко, то вчора мені було дуже стрьомно. Я була в шоці побачити таких людей. Вони буквально, я не перебільшу, вони ходять як зомбі. Це дуже стрьомно спостерігати. Я тепер розумію, що ввечері я гуляти не буду, і що в Нью-Йорку я почувалася дуже безпечно, а тут ні. А ще найцікавіше, що я приїхала і в Сан-Франциско 12 градусів. Кінець червня 12 градусів в Сан-Франциско. Зараз 17. Трошки краще, але прохолодно. Це найтепліші речі, що я обрала. Я чомусь думала, що в Каліфорнії має бути тепло. Оцей район дуже нагадує площу Каталонії в Барселоні. Ми коли їхали з аеропорту, були банери, бігборди, впродовж траси. Якщо в нас це там Сільпо, Комфі, Нова Пошта, АТБ, тобто якась реклама, да? Знаєте, яка реклама тут? Apple рекламує Safari браузер як найнадійніший браузер, який протектить ваші дані. Реклама Salesforce, реклама Linear. І там буквально всі банери рекламують якісь стартапи, продукти. Якщо вам цікаво, чому я у кожній поїздці в одній тій самій джинсовці, розповідаю. Це оверсайз джинсовка від бренду Беня і Зубрік. Одеський бренд, дуже класний. Якщо не знаєте, подивіться, що вони продають. І тут є внутрішні кармани. Я туди можу покласти все, що є в моїй сумці, в один карман і в другий. Наразі в мене це камера DJI, камера Canon, також там телефон. Туди можна гроші, ключі покласти. Люди, котрі йдуть на зустріч вже з беджиком, ти розумієш, звідки вони йдуть. Ми зараз також туди підемо, і всі з пакетиками конфіг. Я так думаю, що там мерч. Я люблю подарочки. Окей, ми прийшли. Figma написано. Я хочу зараз піти в готель. По дорозі в мене Maison Margiela, куди також треба зайти. Я хочу просто залишити всі ці речі. Знайшла місце, де продають матчі, де була черга. Я вирішила, що якщо там черга, то матча має бути доброю. В них є сезонні з солоною сіллю крема ті. Малинова матча є, але не полунична, що цікаво. Це якийсь матча, рефрешер, лимонад. Я також додала лавандове пюре. В них дуже багато фруктових
пюре, і в усі напої вони пропонують додати їх. Тобто там є і ананас, і лаванда, і юзу лимон. Це смачно, я не очікувала, що воно буде таке холодне і трошечки гірке. І при цьому всьому я відчуваю смак лаванди. Класно, коли є такі різні заклади, знаєте, де можна не просто звичайну матчу латте випити, а щось таке цікавеньке. Я купила балетки. Я така радісна. Я їх хотіла півроку. Я їх шукала декілька місяців і ніде не було 38-го розміру. І тут я заходила в Maison Margiela в Нью-Йорку. І я запитую, чи є у вас 38-й. Вони кажуть, немає. Я кажу, а в Сан-Франциско? Я знаю, що в Сан-Франциско є магазин. Вони кажуть, в Сан-Франциско є остання пара. Я кажу, дзвоніть, резервуйте, мені вона дуже треба. А вони такі, ми не можемо подзвонити, бо в нас time difference, різниця в часі, а вони відчиняються о 12 годині дня. Дуже класно, да, працюють, відчиняються о 12 годині дня, а зачиняються о 6. І я не могла їм подзвонити, бо в мене роумінг. І я зустрілася з Ксюшею, Ксюша для мене подзвонила, їх забронювала, і зараз я їх забрала. Такі добрі, класні консультанти, сервіс на мільйон. Ти заходиш, вони тобі посміхаються. Вони мені порекомендували дуже багато ресторанів і кафе. Казалось би, да? Всі такі дуже френдлі, дуже найс. Фабрик. You know what's fabric? І він мені сказав, зазвичай ми не маємо ці табі в чорній шкірі 38-го ходового розміру. Але він сказав, магазин в Майамі нам надіслав декілька пар, і це одна з них, яка остання лишилася. Вона просто мене чекала. Зараз я йду в ремонт взуття. Вони також мені порекомендували, щоб наклеїти на підошву, за рахунок того, що вона тоненька і шкіряна, захист на підошву, щоб вони не стерлися, щоб вони мені довго слугували. І якщо я купляю річ і таку добру річ, то я хочу, щоб вона слугувала мені якомога найдовше, а не на один сезон. Консультанти в магазині сказали, обов'язково зайди. У нас тут поруч є Shoe Repair Service. Ми усіх покупців туди посилаємо, вони нас знають. І за рахунок того, що в табі балерина, прикріплю сюди фотографію, в них така незвична форма. І саме в цьому Mac&Co там працюють люди, котрі знають, як вирізати оцю ось підошву від табі. Тобто це неабиякі люди, вони на цьому спеціалізуються. Я не знаю, скільки це буде коштувати, мені сказали, там мало, але я не знаю, мало загалом чи мало порівняно з балетками. Так, оцей Mac&Co, ми йдемо сюди. Дуже сильний вітер і холодний, а на сонці дуже спекотно. Я ще походила, думаю, чи взяти мені окуляри. Потім думаю, та ні, на вулиці якось темно, хмари. А тепер я йду і жалкую, що я їх не взяла. Так, я здала взуття, мені сказали, через півгодини воно буде готове. Поставити захисну підошву коштує $35. Так цікаво, я йому здала балетки, і він каже, ви знаєте, там ще новий зараз колір є, сірий. Всі купують сірий, всі ходять до мене з сірим кольором. Тут поруч є Chinatown, який в мене збережений як одне з місць, яке треба відвідати в Сан-Франциско. У мене план зараз піти глянути на цей Chinatown, потім я вернусь, заберу взуття, потім піду в готель, залишу всі речі. Ще цікавий консультант такий, типу, а коли ти приїхала? Я кажу, та от вночі прилетіла. Він каже, так дивно, ти виглядаєш такою, ну, типу, свіжою, немає такого відчуття, що в тебе джетлаг. Я кажу, так, поспала 2 години. Потім в мене був один дзвінок о 5 ранку, і потім я після нього лягла спати і поспала десь 4 години. То мені здається просто, що я на такому адреналіні, що я і в Нью-Йорку не сильно відчувала джетлаг, і тут не сильно відчуваю джетлаг. Єдине, що я помітила дуже сильно колосальну різницю, коли я лягаю спати, в мене немає думок, я зразу вирубаюсь. Я зараз йду наверх. Мені це якось нагадує дороги у Львові, що ти ходиш вверх, вниз,
Дуже багато різних китайських магазинів. От є форма. Англійське ім'я в китайській каліграфії. Чи є тут Анна? Катрінот. Я не розумію, чому, наприклад, от Алекс, Альберт і Алекс Олександр це як одне і те саме ім'я. Цікаво. Да, і от Олександра, Аліс, Еліс і Елісон також. Енна. О, а Енна тільки Енна. Аніта. Цікаво. Це коштує $10. Але тут ще поруч є дуже відомий магазин з печивом передбачення Lucky Cookie. Я думаю, що це печиво з передбаченням. Зараз побачимо, там 5000 відгуків. І мені Google прям його підсунув як рекламу. Я думаю, зайду, я тут в 2 хвилинах від нього. Да, ось написано Golden Gate Fortune Cookie Factory. Різне печиво з передбаченням. $16.50 упаковочка, але вони тут з глазур'ю. Такі от по 6, але вони не закручені і без передбачення. 12. А ось звичайні за $6. Я думаю, що це прям те, що треба взяти. От їх роблять якраз. Я купила упаковку печива. Йду забирати балетки. Ще так цікаво, в мене з собою кешем було тільки $6, а печиво коштує 7. Упаковка маленька, самих звичайних. І я кажу, а можна я вам дам 6, а $1 я заплачу карткою, а в неї немає ні терміналу, нічого, вона така, you're good to go. Типу, іди, 6 окей. Я кажу, дякую. Зекономили мені $1. А так от. Вони там же їх роблять, сидить там дівчина і робить це печиво. І вони також дають тобі його скуштувати перед тим, як ти покупаєш. Вони всім дають його скуштувати, ти можеш навіть нічого не купити. Оце дуже відома будівля. Трансамерика Піраміда. Піраміда Трансамерики. Поки ми з вами йшли, ми знайшли офіс Microsoft. Треба з кимось законектитись на фільмі з Microsoft, щоб мене впустили в офіс. Бо ти просто так не можеш прийти в офіс великої компанії, має бути запрошення. І люди, які працюють там, можуть зробити тобі запрошення, ну, якщо, звісно, це якісь знайомі або родичі, друзі. Вони дуже цікаво пишуть назви вулиць, коли ти переходиш дорогу. Це Кірні, а отут, якщо переходити, це Пайн. Пайн Стріт. Прикольно, ніде такого не бачила. Так, перша розпаковка Сан-Франциско. Що в мене тут є? Так, перше, це в Чайнатаун я зайшла в Golden Gate Fortune Cookie. Це в них найпопулярніша точка, де можна купити печиво з передбаченням, саме в Чайнатаун. Купила набір печива. Мені поклали ще спробувати. Коротше, купила звичайно такий маленький набір. Не можу привезти його на сувеніри, бо впевнена, що воно поламається. І мені сюди поклали ще просто покидали отак от печиво. Тобто це, ну, вони як вафельки. Подивимося, що там буде. Your dreams will bring you into a profitable venture. Ваші мрії приведуть вас до прибуткового бізнесу. Це далі. Давайте Maison Margiela. Така от коробочка. Як я довго їх хотіла. Є отакі от захисні чохли. Відчуваю запах клею з ремонту взуття, бо мені наклеїли захисну підошву. От бачите, захисна підошва отут і тут. Які вони ідеальні. І на мою вузьку ногу вони начебто для мене їх шили. Так от вони виглядають. Дуже вузенькі і мені безумно подобається. Так, не найцікавіше, що в нас? Що за сувеніри фірма Конфіг нам подарувала? Який в нас план? Ми зараз йдемо їсти. Місце, котре мені порекомендували консультанти з Maison Margiela.
Після цього ми йдемо на концерт. Я не знаю, бо пішки, там пішки йти 20 хвилин. Концерт через годину, але мені ще 10 хвилин йти до місця, де поїсти. Я нарешті сходила в душ, помила голову і відчуваю себе людиною. В мене нарешті нормальна їжа за останні дні. Це називається Chicken Chipotle. Тут дуже багато овочей, курка. Ось таке от місце. До речі, українського флагу немає. Було смачно, але така гостра курка. Я запивала водою, вона, звісно ж, не допомагає. У мене все пече, губи пекуть. Дуже холодно. Я одяглась тепло, але недостатньо тепло, щоб почуватися комфортно. Я йду по одній з головних вулиць. Просто хочу передати вам атмосферу. Дуже вітряно, мало людей і багато дивних людей. А ще дуже багато поліції. Я так думаю, через концерт, скоріш за всього, бо я десь за 300 метрів до веню. Чомусь поліція з тобою розмовляє. Тобто я проходжу, вони в формі стоять. Вони кажуть «Hi, how are you?» Я кажу, типу, «Та fine». Вони говорять «Have a wonderful evening». Абсолютно два поліцейських побажали мені гарного вечора. Зараз 7:15. Трошечки сідає сонце. Дуже багато цікавих людей. Скажу чесно, сикотно. Хоча світло. І це головна вулиця. От, скажу одразу, що в Нью-Йорку такого не було навіть близько. Ну, звісно, да, можливо, там є якісь райони, але на Манхеттені, Брукліні нічого такого немає загалом. Може, десь там в Квінсі якомусь щось таке можна знайти. А тут ти йдеш, кожна дивна людина, вона під чимось. Знаєте, от місто засипає, просипається мафія. Мені сказали, що якщо ти будеш просто проходити повз них, вони тебе не чіпають, вони не хочуть, щоб ти їх чіпала, і їм на тебе буде пофіг. Але це ж стрьомно. Якщо ви грали в гру Plants vs. Zombies, от один в один, як ходять зомбі. Окей, я нарешті дійшла до аудиторіум. Концерт розпочинається через 6 хвилин, але Медісон вийде десь через годину, мені здається. Я не знаю, чи я хочу сидіти тут, чи піти наверх. Мабуть, я... Спочатку, коли я купляла квитки, я думаю, точно буду сидіти зверху, але зараз я вже не знаю. Я взяла начос, там гуакамоле, сир. Боже, скільки людей. І також там водичку взяла. Я просто рада, що я сиджу і в мене є можливість взяти їжу собі, взяти напої, сходити в туалет. Я чула таку теорію, що люди в передніх рядах навіть одягають підгузники для того, щоб ніхто не зайняв їх місце, поки вони не відійдуть кудись.
feel very, very honored to have all of you in mind. So, yeah, thank you very much. Так, я вже нарешті в готелі прийшла з концерту Madison Beer. Він тривав десь 2 години, і як тільки була остання пісня, я одразу визвала таксі, тому що знаю я на своєму досвіді, що після концертів дуже важко викликати таксі. За рахунок того, що усі це роблять, усі тисячі людей, які в залі, то я одразу викликала Uber. Чому Uber, а не Lyft? Тому що в Uber є можливість вибрати women by women, тобто таксисти жінки. Взагалі мені до готелю від аудиторіуму йти всього лише 19 хвилин, але б ви бачили ці вулиці. Вони стрьомні. Дуже мало людей, і з тих людей, котрі залишаються на вулиці, це всі ті люди, котрі цікаві. Коротше, мені дуже пощастило, одразу знайшовся водій, і таксі коштувало $7. Це, мабуть, найдешевше таксі за усі мої подорожі. Буквально. У 2023 році в Амстердамі ми з Катєю були на концерті Мадонни. І таксі в Убері коштувало 20 євро, але є нюанс. Воно не викликалось. Замість того, що вони зробили, усі люди на концерті Мадонни, ви можете уявити, яка це кількість людей, стояли в черзі на таксі, і кожен таксист, вони чарджили 50 євро з людини. Хоча їхати фігню. Але мені дуже сподобалось. Дуже обожнюю Madison Beer, обожнюю її пісні. Це так цікаво, що одного дня ти виставляєш пост, додаєш туди пісню Madison Beer, і навіть не уявляєш, що через 10 місяців ти будеш на її концерті слухати вживу. Все, я піду збиратися, в мене завтра Figma Config, вже будуть лекції. Вона буде з 9 до 5 вечора, і я сподіваюся, що після 5 я зможу побачити місто. Бо, як я зрозуміла по сьогоднішньому дню, що вже о 7, коли трошечки темніше, коли закриваються магазини і кав'ярні, чомусь вони закриваються о 6, о 7, це так дивно. Більшість людей зникають з вулиць, вони пустіють, хоча вони центральні. А вдень, до речі, Сан-Франциско мені дуже сподобався, але вночі таке собі. У них є авокадо тости матчу, як можете побачити. Сиджу всередині. Я йду вже на конференцію, йти мені десь 20 хвилин. Купила кепку в Нью-Йорку. Бренд називається New York or Nowhere. Дуже популярний бренд, там багато сувенірів з цим надписом, і мені сподобалась саме оця ось біленька. В мене немає біленької кепки. Цікаво, що в мене абсолютно всі кепки, які є вдома, я десь привезла. Це дуже класний сувенір, тож рекомендую. Взяла з собою матчу, яку я не допила. Це район Union Square, і це як центральна частина. Але, на мою думку, тут краще не зупинятися. Чому я тут зупинилась? Он, до речі, мій готель Stay Pineapple. Чому я тут зупинилась? По 2 причинам. По-перше, дуже близько до конференції Figma. По-друге, вчора я була на концерті Madison Beer і також дуже близько до нього. Якщо коротко, то я дуже втомилась.
Дуже сильний вітер, таке враження, наче зараз буде дощити. І я хотіла просто піти додому, щоб залишити речі і піти далі гуляти, бо я не бачила міста. Була тільки в Чайнатаун і в Юніон Сквер. Це, мені здається, не найкраще місце, де ти можеш побувати. Я хочу на пірс, побачити морських левів, я хочу на Golden Gate Bridge піти, на Twin Peaks Park, побачити обзор на все місто. У мене не так багато всього збережено, але за рахунок того, що Фігма-конференція з 9 до 5, тобто по факту в мене є час з 5 до 8, бо о 8 вже темніє. І єдине, що я можу зробити, це тільки брати таксі. Ну навіть якщо я візьму таксі, одні гуляти по Сан-Франциско, коли вже стемніло, таке собі. So we have like hi, and hi is привіт. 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 Yeah. Привіт. Привіт. Then we have like good day, which is добрий день. Добрий день. Perfect. Добрий вечір. No, say that one again. Добрий Добрий вечір. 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 Yeah, something like that. That was really bad. We have a Ukrainian meme, something like good evening, we are from Ukraine. We say добрий вечір, ми з України. Добрий вечір. Ми з України. Ми з України. Yes, something like that. I know like it's hard because like the No, the R's and the R's, yeah, that's You can't say it. добрий вечір, ми з України. That's crazy. Я зараз зустрілася з Вікторією і зустрілася з Теодоро В'єра, повне ім'я, а коротке ім'я Тедді. Вони з Пуерто-Ріко. Теодоро В'єра працює в Амазоні, Вікторія працює в Мікрософті. Дуже цікаві люди, такі відкриті, такі усміхнені, дружелюбні. З ними дуже легко розмовляти. Ми поговорили і про Україну, і про дизайн, і про все на світі, куди піти в Сан-Франциско. Дуже класні люди, я дуже рада, що я з ними зустрілась, і взагалі з іншими людьми також Figma Config. Anna, thank you so much. Це strawberry matcha, щоб ви розуміли. Окей, taste test. Пінка дуже смачна, як полуничне молоко. Я передзвоню, коли я доберусь до матчі, бо поки що я п'ю просто рожеву піну. Ще раз повторюсь, подивіться на колір матчі. Який він має бути? Це перемішаний матча лате, да. Зверху пінку, але яскравість його. Матча дуже смачна, але холодна капець. У мене пальці вже відпадають. Ця ось вулиця на Юніон Сквер. Дуже багато люксових магазинів, але також цей район вважається, як мені сказали Віка і Тезі, що це як фінансовий район. Саме тому під вечір тут не так багато людей. Через те, що тут всі працюють, коли вони відпрацювали робочий день, люди зникають. Сталася дуже цікава ситуація. На вулиці погода, сильний холодний вітер і трошечки морсить дощ. І я оце ось вагаю, що мені їхати чи побути в готелі. До чого я веду? В мене в номері є упаковочка печива з передбаченням, яка дуже смачна. Я думаю, візьму одне печиво. Передбачення. Pleasures await you by the seashore. Тобто приємності чекають на тебе біля побережжя моря. Це значить, що треба їхати. До речі, бачили мої нігтики? Фігма дала нам наліпки отакі. І я сиділа, розмовляла з мамою по вайберу. І в мене це була певна медитація, наліпити собі щось на нігті максимально крезі. Це був один з моїх перших дизайнів. Як бачите, конфіг там ледве помістилась. Тут в нас все таке срібне, можете побачити, різні там є піпетка. На середньому в мене там все, що тільки можна. І папка синя, і палітра кольорів, і піпетка, ноутбук. Оце ось логотип фігми. Тут, якщо побачите, це равлик на зелені з водичкою, і зверху там сонечко. Я дуже креативна людина, і да, я старалась. Тут в мене трошечки інші наліпки, також колаж. А це, в чому ідея цього пальця? Це мені нагадує мою палітру, котра стоїть в мене вдома, як A Piece of Hearts. Ми їдемо дивитися на левів морських.
Я нагуглила, що можна подивитися Golden Gate через лайв-камеру. І там так сіро, ніяко. Я вирішила, що завтра. Не знаю, коли завтра, 6 ранку. Я приїхала на пірс 39. Тут є пірс 39, є пірс 33. Що ми тут можемо побачити? Поки що нічого цікавого. Як стрьомно там виглядають хмари. Видно? Прикольно. О, там мені якраз здається, що пірс 33, бо там має бути вуличка. Рослинки гарні. Хочеться випити гарячого чаю і спати. Тому що погода сира, мокра, холодна, ще й вітер. Але в Сан-Франциско, тому гріх жалітись, я скажу. Окей, я була не права, це все ж таки пірс 39 поки що. Вон є акваріум. Дуже багато кафешок, сувенірів. Знаєте, тут такий вайб, коли йдеш на море, і перед морем є ринок. Ось щось таке. Бубагам Shrimp Co. Мені, до речі, казали, що на побережжі Сан-Франциско найсмачніші морепродукти. Там пончики продають, де хук. Фрукти, овочі. Тут дуже так затишно. Sea Lion Bay Views, ми туди йдемо. So cute. Спочатку морські леви, а потім сувеніри. Я бачу левів. Oh, he's posing for you. Yeah. James, take a step to the right. Yeah. Golden Gate. Let's go дивитися, що продають у магазинчиках. Candy Baron. Red лакриця. Чи червона лакриця. Tropical Punch. Дуже багато тафі. Оцих ось тафі жувальних цукерок. Так розумію, це їх якась штука. Це все тафі. Це всі різні смаки тафі. Є кукі баттер, печиво, масло печива, orange cream, апельсиновий крем, dirty soda, passion fruit taffy. Дивіться, яка краса. Це вже готова сумка з цими цукерками. Я вам буду записувати, як я їх беру, бо на них немає ніякої позначки. Так, Maple Bacon Taffy. Червона лакриця. Спробуємо. Лакриць Swirl Taffy. Французький тост Тафі. Glazed Donut. Зі смаком пончика. Беремо. Cinnamon Swirl. Це булочка з корицею. Ще Dill Pickle. О, господи. Беремо. Peanut Butter and Jelly. Я думаю, також смачно. Dirty Soda. Грязна содова. Беремо. S'mores. Маршмеллоу, печиво і шоколад. Також беремо. Шоколад, карамель, сіль морська беремо.
І візьмемо Fruity Cereal, фруктові хлоп'я. Це все, що ми взяли. Тут є магазин, називається Різдво в Сан-Франциско, і там всі різдвяні товари. Це так дивно спостерігати в червні. Ну як же без квак Сан-Франциско? Ці качки, їх класно або на подарунок, або людям, котрі їх колекціонують. В мене є така качка з Амстердаму, рожева маленька, як глазур від пончика. І ну, я нічого не роблю, вона просто стоїть, пилиться. Але вона гарна. Всі іграшки з морськими левами. Сан-Франциско Сок Маркет. Я вважаю, що це знак. Я сьогодні вранці зрозуміла, що в мене закінчились чисті шкарпетки. Я не знаю, як так вийшло. Я зазвичай набираю шкарпеток на усі дні. Але зараз я дивлюсь, у мене нема шкарпеток, а мені ще тут бути днів 5 так точно. І в мене немає шкарпеток, і це так дивно. Сан-Франциско Сок Маркет. Let's go! Ну, вони прикольні. Як вам тур шкарпеток? Ці з котиком гарні. Магнітики. Це гострі соуси, їх можна спробувати. От medium є. Medium. Hot – це дуже гострі. Extreme Heat – це дуже-дуже гострі. Тобто треба спочатку з звичайних починати. Зайшла в ресторан морепродуктів. Це моя їжа. Оце ось взяла. Якась біла риба. І типу лосось. Рис, овочі. Коротше, клас. Я була втомлена, мені було дуже смачно. Я сиділа, їла, подзвонила бабусі, передивлялася фотографії. Що можу сказати? Я не знаю, коли я все це буду виставляти, бо в мене дуже багато всього. І проблема в тому, що після поїздок, коли ти приїжджаєш додому, ти вже нічого не хочеш виставляти, особливо в сторіс, тому що в тебе є відчуття, що ти не в тому моменті зараз, і це вже не релевантно. Але момент поїздки також не дуже класно виставляти, тому що ти живеш в моменті, і для того, щоб щось виставити, це потребує часу. Ти не хочеш витрачати цей час, поки ти насолоджуєшся своєю поїздкою. Просто хочеться, коли ти подорожуєш, бути в моменті і не відволікатися на соцмережі. Дуже холодно. Я прям змерзла, в мене оця кофта з флісом, а під ній ще одна кофта фігма з флісом і зверху джинсовка. Але холодно так, що я пуховик надягла. Серйозно. Прикол. Бісков Coffee Corner. Бісков – це дуже популярне печиво. Навіть є кава, сінабон, бісков кукі, кава. Вау. Пробуємо з вами цукерки. В них є проблема, що на обгортках не пишуть смак. І коли я в них запитала, а як мені дізнати, що я їм, мені сказали, заходь на веб-сайт і дивись гайд по смакам, який колір, який смак. Воно так пахне, дуже насичено пахне цей смак maple syrup bacon, тобто бекон і кленовий сироп. Це перша цукерка, не знаю, що це. Воно як нуга, все так тягнеться. Щось горіхове. Угу. Я б таке не їла. Воно дуже сильно пристає до зубів. Оце сморс. Сморс – це такий десерт. Це як сендвіч з печива. Посередині маршмеллоу і шоколад. І це все піджарюють на кострі. Оце я пам'ятаю, це смак фруктових пластівців. Знаєте, оці ось пластівці, де ще папуга намальована? Такі червоні. І там такі кілечка різнокольорові. Оце ось воно.
Оце червона лакриця. Воно таке свіже, м'ятне. Не скажу, що смак лакриці, але ну, це поки що саме нормальне, що я їла з цього всього. Але знову ж таки, воно дуже прилипає до зубів, мені не подобається це відчуття. От просто гляньте. О, не дуже апетитне. Угу. Оце ось кленовий сироп і бекон. Знаєте, який на смак? Максимально рандомно. Лейс з беконом. От лейс з беконом, оце буквально смак цих цукерок. Рожеве. Я не пам'ятаю, що це. Дуже насичений смак кориці. Але чому воно рожеве, я не знаю. Можливо, це сінабон? Угу. Кориця. Прям жорстка така, теж смачно. Окей, я думаю, це ось цей пікл. Ми його на кінець залишимо. Так, це в нас що? Агатки не маю. Без поняття, що це. Ну що, пікл. Яка на смак цукерка з маринованим огірком? І така вона. Зелена-коричнева. Смаку немає. Можливо, трохи і запах? Так, в мене тут ще 2 цукерки знайшлись. Що це за цукерки? Тут є ще одна зелена, можливо, це пікл. А що тоді то за зелена була? Я думаю, так, це якраз рисова паста і джем. То тоді це пікл. Я боюсь таке їсти. Але мені цікаво. Оце пікл. Ой, фу. Я люблю мариновані огірки, але цукерка по консистенції як клей зі смаком маринованого огірка. Це прям погано. Нуга, яка продається в нас в магазині, вона, ну, її можна їсти, да? Вона так сильно до зубів не прилипає, і, в принципі, її комфортно їсти. Оці цукерки, я не знаю, наче ти клей в рот поклав. От настільки вони в'яжучі такі, да? От я вам показувала, я відкривала. Жесть. Так, у нас ще другий лот. На пірсі була кав'ярня Lotus. І там дуже багато печива Lotus, але воно там дефолтне, звичайно. І деякі десерти. Так от. Це в нас чизкейк. В принципі, смачно, в міру солодко. Я очікувала, що буде прям дуже-дуже солодко. Але це хоча б похоже на нормальну їжу, порівняно з тими цукерками. Бо там в мене відчуття, що я їм просто максимальний клей, хімію. Так, сьогодні в нас четвер. Називається Always Awake Coffee. Тут навіть матча є. Думати замовити таксі Waymo. Воно коштує так само, як Uber на цей раз. $12. Це таксі без керування. В мене все під колір кави. Це в мене Cinnamon Caramel капучино. Корично-карамельний капучино. Окей, десь тут моя Waymo машинка. Як класно вона зупинилась. Good morning, Аня написано. Start right. Да, давай start. Треба Heading to пристібнутися. Moscone Center, please make sure that your seatbelt is fastened. For any questions, press the support button to speak with a support agent. As always. So keep your seatbelt properly. 70 градусів. Що тут можна? А я не можу обрати, да, пісню? Pick your vibe. Pop, newly added, hip-hop. Можна обрати, що я хочу слухати. You're Start speed. connected. To get Spotify going, This New York City, French, Max, Неважно, що я в Сан-Франциско. Remy, always the one giving my prize. 25 on the bank, I've been stunting on the ass, and they mad 'cause the bitch won't stop. Так, ну що, третій день фільму. Тут можна навіть залишити валізи. Design officer, and I'm excited to welcome you to the second day of Config. Вон, моя машинка їде. Чому він від мене уїжджає? Від мене уїхала машина. Ну, як це розуміти?
Він просто взяв і поїхав туди. Я зараз йду до таксі, бо робот таксі вирішив, що треба проїхати мою зупинку. Він так постояв, а в мене не було кнопки Unlock. Тобто, коли вона під'їжджає, в тебе з'являється кнопка Unlock, і ти так можеш зайти в неї. Щоб ви розуміли, мені треба йти аж туди. Окей, нажимаю Unlock. Оп. Я би хотіла сісти вперед. Все, я пристібнулась. Start right. Let's go. Heading to Golden Gate Bridge Welcome Center. Yes, Please let's make go. sure that your seatbelt is fastened. Вона запам'ятовує попередню музику, яка в мене була. Girls on the dance floor. Що тут ще є? Давайте подивимось. License, Make, Jaguar I-Pace, усі ці машинки. І вона оснащена цими датчиками, камерами. 36 хвилин їхати, його пересити. Phone, keys or wallet. Он показує, що в 35-му році тільки-тільки починали будувати міст, а в 36-му його вже збудували. Видно, які в мене широкі очі? Як гарно, треба так сфоткати, да? Вау, просто вау. Охорона, коли пропускала на захід, подивилася на усі мої камери, і їм сподобалося ця DJI, вони пробують і думають, о, вау, that's a cool camera. Я їм показала, як вона працює, і такі, вау, вау. Я вже на фільмі. It means just so much to me that you all are here and that you all are present and we're able to be together as a community with us. I hope you had the most amazing time at Config. This is so special to us to be able to host you all, and I hope that you can take the energy from this event and spread it when you go back into your world and your community. Thank you. Я дуже щаслива, що я тут була, що в мене була така можливість тут побувати, познайомитися з людьми. Це дуже цінно і це дуже важливо, я можу так сказати. Зараз в мене after-party, котре називається Brex Design Config After Party, щось таке. Це не офіційне after-party від конфігу, тому що в офіційному було обмеження на 400 людей, і я туди не попала, бо я навіть не знала, що треба було кудись реєструватися. А з цікавого, я виходжу з фігми, стоїть дівчина з паком кепок, і вона дає кепки. У мене тепер є кепка Maker. Яка ситуація? Зараз я йду в Target. За максимально рандомною річчю. Яка це річ? В мене закінчились шкарпетки. Я не знаю, як це сталося. Я зазвичай overpacking. Я беру про запас багато шкарпетків, різних речей, щоб мені вистачило і мені не треба було нічого прати. Бо в мене, наприклад, зараз в готелі, в Сан-Франциско холодно, і в мене немає жодної батареї, наприклад. We got everybody? All right. 3, 2, 1. And you're on video. Can we do another? What is this? Is it V1? G7X. It's really great at photo, especially in the flash. Hello. Welcome to Anna's vlog. Welcome to Anna Vlog. 2026. В нас after-party. Після after-party ми визвали Waymo.
Yeah, so this is Vinnytsia. It's so nice to see it in Japanese. I don't understand a single word from there, you know. Overall, yeah, the Ukraine is very beautiful. I want to visit there. Roshen is the biggest candy factory in Ukraine. Wow. And it's originated in Vinnytsia, so yeah, and we have the Fontaine. Fontaine is very famous in Vinnytsia. Dnipro. Yeah. People, it's also so beautiful. Yeah, it's very beautiful. It's like they say that Dnipro is Ukrainian New York, I would say, because they have like some skyscrapers. This one is It's capital. huh? Capital, yeah, capital, very beautiful. I really love Kyiv. Yeah, it's very beautiful, I would say. So beautiful. Ukraine is a big country, so many great places. Like you can also check Lviv, Odessa. Odessa is next to the sea. It's also very beautiful. So cool. No, it's so cool. It's like Figma, like log. Ah, yeah. Oh my gosh, it's so incredible. I love them. Я нарешті в готелі трошечки спакувалась, як мені лінь було все це робити, якщо чесно. В мене дуже болить горло, бо я в житті стільки не розмовляла, скільки сьогодні і вчора. Дуже багато класних людей ти зустрічаєш, і 2 днів просто не вистачає, бо тільки 2 дні тобі треба для того, щоб увійти в усе це середовище, зрозуміти, що і як. Це пек з 10 пар білих шкарпеток. Low ankle. Це коштувало $8, да? В мене завтра о 9 ранку найбільший дизайн-пікнік в світі. І я дуже хочу сильно на нього потрапити. В мене якраз буде десь 1,5-2 годинки перед аеропортом. І також цей пікнік буде на Alamo Square з видом на House Ladies, якось так він називається. Це відомий вид з якогось фільму. І завтра в мене літак в... Вгадайте куди? Напишіть в коментарі. Але можу сказати, що це місце поруч і гріх туди не сісти. Їдемо на World's Largest Design Picnic. Визвала Вейму, нарешті їду на пікнік. Так круто, зайшла в кав'ярню, бачу, дівчина сидить в свитшорті від Фігми. І ми познайомились з дівчиною, також була її подружка, вони з Фігми, у них також скоро літак. Так класно, що завдяки мерчу Фігми ти одразу бачиш своїх людей. І дуже легко познайомитися, ці дівчата з Торонто, в них літак в Канаду через декілька годин. От, а я going на дизайн-пікнік. Я буду через 4 хвилини, окей. Дуже excited. Але в мене буде лише десь годинка, бо в мене також літак, мені також треба в аеропорт. Popular. Pineapple cake. Tourists who come to Taiwan always buy this brand. It's so cool. На вулиці вітряно, але погода хоч і 15 градусів, але сонячно, плюс-мінус сонячно. І да, зараз я була на дизайн-пікніку. Було багато людей, не так багато, як на Figma Config, але все ж таки цікаві люди, всі зібрані, всі з усіма знайомляться. Дуже класне відчуття, познайомилася з такими крутими дизайнерами з різних сфер, з різних куточків світу. Я прям переповнена емоціями, я би хотіла залишити ще надовше, але так як в мене скоро літак, мені треба зараз їхати в готель, після готелю мені треба їхати в аеропорт. Мені здається, в літаку я просто сяду і видихну. Тому що ти завжди, іначе в русі, ти
намагаєшся встигнути просто все, намагаєшся зустрітися з усіма людьми, але це неможливо. На Фігма було 10 тисяч людей. 10 тисяч. І, звісно, це було б круто з усіма познайомитися, але це нереально. Тож, і це не про кількість, а більше про якість. Тож, так. Мені перенесли літак на годину пізніше. Тож в мене є час посидіти, трошечки unwind, я би сказала. І просто видихнути. В мене відчуття, що я пробіжала соціальний якийсь марафон. Ну, в плані по соціалізації.